Двір на вулиці Ільфа і Петрова, 27, став першим в Одесі, де завдяки проекту «Ігри на стіні» розмалювали майданчики для дитячих розваг. Така розмітка може використовуватися для твістера, ігор з м'ячем, тренувань на скейті та велосипеді. Я рисував оці от кружки, вона дуже привлекательна, ну, як би не для себе, а для інтересу, щоб було б інтересно, просто допомагати людям. Ми гуляємо завжди, нам завжди скучно, ми ходимо просто, тому що іноді виносимо велики, самокаты. А без этих скучно. От вони і з'явились, і нам вже не скучно. Ініціювала проект «Ігри на стіні» одеситка Наталя Задорожна. Вона взяла участь у грантовому конкурсі міського простору «Фос-Сіті». На реалізацію цього проекту виділили 45 тисяч гривень. Ці кошти використали для створення макетів, закупки фарб, вивозу сміття і оплати роботи художників. Ідея в тому, що наноситься на пол такі круглі пікселі більшого або меншого розміру. Ці пікселі можуть використовуватися для твістера, для различных активных игр. Это может быть своего рода разметка для всяких условных домиков, когда дети прячутся одни внутри, другие снаружи и друг с другом играют. Вообще у нас две части проекта. Одна рисуется на полу, вторая часть рисуется на стене. Проект покликаний залучати дітей проводити час разом. Ось такі компанії діти спілкуються і малюють розмітку для ігри в класики. Діти кажуть, раніше малювали крейдою, а тепер акриловими фарбами. Вони мають прослужити довше. Мне интересно творчество, потому что ну, это как мое хобби. Это классики, мы можем на них прыгать и разные игры придумывать. Будет интереснее играть на улицу, ходить с друзьями, больше проводить времени. Мы более становимся дружными, мы стараемся не ссориться. Ну, у нас как-то так получается, что мы веселимся, мы одновременно играем в какую-то игру. Нам очень весело и нам нравится кому-то помогать. Друга основна локація проекту пристосована для ігор на стіні. Такі кола різного розміру намалювали для відточення влучності ударів любителів волейболу та футболу. В цій зоні діти можуть грати і самостійно, якщо немає компанії. За словами організаторів, фарба, якою намальовані кола і розмітка, має триматися до 10 років. Працюємо, що стосується асфальту, да? Ми працюємо поліуретановою німецькою краскою, яка не производиться у нас в Україні для того, щоб продержалась краска найбільше кількість часу. Вона не вицвітає. Вот. Ми вже цю краску зробили, ну, доволі велике кількість проєктів. Організатори кажуть, кожен, хто зацікавився проєктом «Ігри на стіні», може звернутися до платформи «Фос-Сіті» і отримати макети ігор, щоб самим розмалювати їх у себе у дворах. Олена Логінова, Сергій Коняхін, ЮА, Одеса.